списку нас приблизно 110 діток. Сьогодні зареєструвалося вже 90. Чекаємо, тому що знаємо, що деякі дітки залишилися або зразу приїхали на Січ, тобто на наш наметний табір. Зараз буде продовжуватися реєстрація. Тобто ніхто більше вже не відмовлявся. Плануємо 110 дітей у таборування. Стронко. Слава Україні! Молодці! Будь ласка, пішли. Україна – держава незламних людей, міцного духу, талановитих дітей. Ми горда, сильна, молода держава, нащадкам роду козацького слава. Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста – це клич один з мільйонів голосів. Це клятва, заповідь священа, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищена, від неї ясне світло навкруги. Трагічне село, що розкинулося на мальовничій врубистій місцевості. Це крайня точка Лановеччини, що межує з Хмельниччиною. Цікавою, захоплюючою і водночас трагічною та сумною є історія села. Легенда розповідає, що поміж дрімучих непрохідних лісів, вдалині від доріг, осіли, рятуючись від ворогів, споковічні хлібороби і майстри ковальської справи. Коли у роки Другої світової війни 79 років, 29 квітня 1943 року. У безпощадному вогні загинуло 617 мирних жителів, в тому числі 92 ні в чому невинних дітей, тільки за те, що хотіли бути вільними і незалежними. Тема усіх патріотів, які загинули за волю України. Україні сьогодні війна, не бачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина, вночі о 4-й годині. Моя Україна – це сяйво пожеж, що сіють ракети і гради. І танки в колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна – Чорнобиля дзвін, і привід у небі нестримно. Це армія наша, безстрашний загін, це острі Зміїни. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків руїна. Та з Києва голос, тримаємо стрій, моя Україна. Ви на табір ходите? Ми не скорені всі, так близько.
Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, душа радіє, бачучи вас тут, у нас на Молодківщині, на Ланвеччині, Тернопільщині, Хмельниччині. Я дякую Богу, що ви разом зібралися, здорові, гарні такі, красиві. Сьогодні до нас сюди завітали діти, як мені вже сказали, і з Бучі, з Київщини, Сумщини, з Луганщини, Харківщини, Миколаївщини, Одещини, Тернопільщини, Хмельниччини. Бачите, яка в нас гарна велика родина. І це тільки початок нашого таборування, це перший заїзд. Щоб вам було весело, щоб ви тут знайшли, подружилися, оздоровились, навчилися. Я думаю, що спільно з нашими друзями, соколами, ми зможемо зробити все можливе і неможливе. Я хочу надати слово деяким людям, які їхали вас сюди привітати. Я хочу до слова запросити славну берегиню українського козацтва, яка представляє і Тернопільщину, і Одещину, і Миколаївщину, Любов Йосипівну Яврівську. Надаю їй слово. Слава Україні! Героям слава! Ну, я приїхала тільки що з Миколаївщини завдяки Мосейковому волонтерському центру. Завезли 12 тонн допомоги. Бараболя ваша смачна, яблука також. Але не про це я вам сьогодні хочу сказати. Ви знаєте, я знала потаємну мрію такого молодого ще порівняння зі мною, Мосейка. І він її здійснив. Але користуючись нагодою, що сьогодні є три свята. Трьох святих, медиків і яке свято? Батька. Представляю козацтво старшого покоління, Мосейко середнього, а ви вже молоде покоління. І тому ми сьогодні прийняли рішення винести до вас саме нашу пропозицію. Від сьогодні ми так вважаємо, а він є ще членом ордену Святого Миколая, шляхетних козаків України, що від сьогодні пан Мосейко має право зістарітись разом з вами, має право на почесне звання батька, в день батька. Але при умові, якщо всі тут присутні, проголосують за те, щоб таке звання батька отамана присвоїти Мосейку Володимиру Олексійовичу. Прошу голосувати. Всі, хто тут присутні, сьогодні вже не кажіть Мосейку, не кажіть Володимир Олексійович, а кажіть батько отамане. Дозвольте нам. А діток вітаю, відпочинку вам і всього найкращого. Щиро дякую. В цьому прекрасному місцині, в цьому прекрасному мальовничому куточку нашої подільсько-волинської сторони, тому що це, що зроблено, і це, що зроблено для вас руками всіх, тут Володимир Олексійович, о, вибачте, батько. Я вже як до батька звертаюся. Багато зроблено для того, щоб ви себе відчували комфортно, відчували себе так, як можна відчувати місце відпочинку. Дуже гарно. Забули про війну, яка, на жаль, триває. Забудьте, ми зробили все для того, щоб ви відпочивали і раділи життю. Я бажаю вам гарного відпочинку, змістовного козацького вишку Вишківу. Бажаю, щоб ви повернулися всі сюди здорові, загортовані і запрошуйте своїх діток, своїх знайомих сюди на нашу славетну січі. Для вас сьогодні організовується таке прекрасне дійство, як перша таборова така зміна на Подільсько-Волинській січі. Тому дозвольте мені від вашого імені, від свого подякувати тим організаторам, всім, хто був причасний і доклав максимум зусиль для того, щоб сьогодні Подільсько-Волинська січ змогла прийняти таку кількість дітей. Щасливі будьте і здорові! Хай день радіє небом чистим, світе земля вінком вогнистим. Бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я роду славного зернинка, я українка, українка. А мирую, ходе,
це будуть знімати про вас фільми. Ви потім ті фільми побачите і в ютубах, і кругом, і весь світ вас побачить. Оце голова. Я надаю слово Володимиру Ханасу і гарній такій жіночці з Маріуполя, волонтерці наші, вони щось хочуть нам сказати. Шановні виховники, дорогі діти, гості, батько та мама. Кіно буде. Ми покажемо, ми знімемо і запросимо це робити. Хочу сказати трошки як історик. Знаєте, будь-яке суспільство, будь-яка нація дуже важлива тим, що вона має символи. Прапор, герб, гімн, могили наших славетних звитяжів. І ми маємо людей, які творять історію сьогодні. Слава Україні! Героям слава! Передаємо ваші надійні руки тих дітей і бажаємо веселих і якісних стартів. Слава Україні! Героям слава! Привітайтеся. Все, щасливо. Успіхів вам, хлопці. Табір, праворуч. Прапорносці, вперед. Прапори, виступити наперед. Thank you.